Досягти такого результату вдалося завдяки кропіткій і наполегливій роботі керівництва та педагогів центру. Тут широко використовують найновіші технології та прогресивні новації викладання іноземної мови, здійснюють постійні поїздки за кордон з метою поглиблення вивчення та використання англійської мови. Міжнародні сертифікати отримали 12 випускників цього року. Вже майже 10 років сюди ходжу в цей центр, ну і так під кінець, як вже в 11 класі, то я вже можу, скажімо так, пишатися, бачите, такий сертифікат B2 міжнародного зразка, тобто можу презентувати його в будь-якій країні світу. Така відзнака надає переваги випускникам. Вони не будуть здавати екзамени із зовнішнього оцінювання іноземних мов і в атестаті автоматично отримують 12 балів. І ще можуть слухати лекції в багатьох країнах світу, звичайно, англійською мовою. Я вважаю, що це перспектива для кожного з дітей, хто навчається в цьому закладі. Дуже велика вдячність як викладачам, так і, напевно, що адміністрації міста всього, що є такі можливості для наших дітей. Слід зазначити, що колектив до такого визнання йшов декілька років. До Житомира також приїжджали і викладачі із британських вузів та передавали свій прогресивний досвід. Ми дуже горді тим, що ми можемо зараз запрошувати до нашого центру студентів, учнів шкіл, для того, щоб вони здавали цей іспит, який подалі дасть їм можливість вступити до європейських вузів, влаштуватися на роботу. Новаторський педагогічний досвід з вивчення іноземних мов постійно стає предметом для вчителів загальноосвітніх шкіл Житомира та області. Адже тут не раз проводилися науково-практичні семінари з питань впровадження передових методів педагогічної освіти.